Програв – донатиш на ЗСУ, виграв – отримуєш подарунок. За таким правилом у парку Сопільше відбувається змагання «Тернопіль спортивний». Облаштували 9 локацій, каже директорка міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин. За її словами, на кожній з них можна спробувати себе в різних видах спорту – дзюдо-самбо, баскетболі, шахах, армспорті, а також танцях. Ми запропонували різні види спорту, де кожен охочий може позмагатися з чемпіоном або знавцем своєї справи в тому чи іншому виді спорту. Це можливість і азарту, це можливість і підтримати Збройні Сили України і спробувати себе в тому чи іншому виді спорту. Тернополянин Богдан вирішив позмагатися із чемпіоном світу з армреслінгу Ігорем Пасєкою. Я взяв участь, щоб задонатити для ЗСУ на потреби нашої армії. Долучився до заходу і студент зі Збаража Руслан Вишневецький. Він взяв участь у майстер-класі з дзюдо-самбо. Доволі було важко, тому що хлопці довше займаються цим всім. Вони в цій сфері всі крутяться. Майстер-клас цього виду боротьби проводить учень Тернопільської школи дзюдо-самбо Максим Павка. Я сам займаюся дзюдо-самбо. Задонатили вже приблизно гривень 60-80, було пару учасників. Лише не дуже підходять, але думаю, зараз подивляться, як це все відбувається і будуть підходити більше. Школяр Дмитро Арсен також вирішив допомогти українським бійцям. Каже, гратиме в шахи з усіма охочими позмагатися. Ну, награти деякі дебюти, які я хочу, і підтримати Україну. Також під час заходу відбулися показові виступи танцювальних колективів, майстер-класи від школи екстриму, спортивні квести та розваги для дітей. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.